Поєднання різних музичних жанрів, епох і стилів – це головна особливість нової програми під назвою «Україна, матінко моя». Організатори запевняють, буде незвично, масштабно і видовищно. Ідея виникла у нас, двоїх. Ідея виникла у нас з Миколою Панасовичем. В концерті будуть твори і джазові, і обробки народних пісень, і ліричні твори, близькі до опери. Тобто ми охопили з народним артистом все, що він написав за своє життя, і патріотичні пісні, і любовна лірика. Старалися вибрати саме найкраще. Ще одна особливість концерту – пісні на лірику українських класиків. Це слово і Лесі Українки, і слово Тараса Григоровича Шевченка. Пісня завжди лунала в Україні. Концерт відбудеться 23 березня в обласній філармонії. Початок о 18:30.